електронної виборчих дільниць документації та підтримання правопорядку. На сьогоднішній день ми залучали понад 102 тисячі правоохоронців. Забезпечуємо охорону 40145 дільничних комісій. Слід зазначити, що загалом по державі розпочали роботу 29266 дільничних комісій. Не розпочато роботу 235 комісій, розташованих в Донецькій області, саме 205 – це в місті Маріуполі, та 30 дільничних виборчих комісій в місті Красноармійськ. На даний час стосовно Маріуполя Центральна виборча комісія надіслала повідомлення до Міністерства внутрішніх справ щодо порушення виборчого законодавства членами Маріупольської міської територіальної виборчої комісії. Зазначена інформація внесена до єдиного обліку МВС та скерована до головного управління МВС в Донецькій області для проведення перевірки та прийняття процесуального рішення. Окремо зазначу, що в деяких регіонах мали місце випадки відкриття виборчих дільниць з запізненням. Це у нас 87 дільничних комісій. Переважна більшість – це зв'язано з підготовкою територіальних виборчих комісій до організації виборчого процесу. Це відсутня достатня кількість кабінок для голосування. Деякі комісії отримали бюлетені з запізненням. В окремих випадках це було пов'язано з тим, що голови комісії загубили ключі від сейфів, тому вся інформація по болгарку і інше було пов'язано випадки. Це у нас по місту Києво-Дніпровський і Дніпровський район. Ключ зламався в сейфі, тому ми залучали фахівців для того, щоб відчинити сейф. Що стосується правопорушень, пов'язаних з виборчим процесом. Загалом день голосування до органів внутрішніх справ надійшло 470 повідомлень про події, пов'язані з виборчим процесом. Проводиться перевірка по 54 повідомленням про підкуп виборців. Це у нас місто Київ – 15, Полтавська – 9, Закарпатська – 8, Одеська – 6, Чернігівська – 4 випадки, Донецька, Київська та Черкаська – ось по 2. Внесено до єдиного обліку 5 повідомлень щодо пошкодження виборцями своїх виборчих бюлетнів. Це Дніпропетровська – 2, і Одеська, Черкаська та місто Київ – по 1. Зареєстровано 2 повідомлення про замінування виборчих дільниць. Це у нас Хмельницька область і Луганська область. Зареєстровано 2 повідомлення про смерть на виборчих дільницях. Це Київська область, Рівненська область. Станом на 15-ту годину внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за п'ятьма фактами. Це стаття 158, частина 1, незаконне використання виборчого бюлетеня, та стаття 357, частина 1, викрадення, привласнення, вимагання документів, штампів, печаток, заволодіння ними шляхом шахрайства. Харківська область. Так, хотів би додати, що за попередньою кваліфікацією злочину 158 частина 1, незаконне використання виборчого бюлетеня, бюлетеня для голосування на референдумі, голосування виборцем або учасником референдуму більше, ніж один раз. Три факти внесені в ЄРДР – Волинській, Закарпатській та Хмельницькій області. Ми відслідковуємо інформацію як в окремо взятих регіонах, так і на національному рівні. Факти видачі бюлетеня без паспорта громадян було зафіксовано на 14% дільниць в межах всієї країни. І якщо порівняти, до прикладу, з 2014 роком парламентськими виборами, то це є менший показник, тому що тоді це було 17,5%. В більшій мірі це стосується малих населених пунктів, де традиційно громадяни вважають, що якщо вони один одного знають, члени комісії виборців, бюлетені можна видавати, але ми розуміємо, що це порушення, ми його фіксуємо. Розголошення таємниці голосування в різний спосіб зафіксовано на 4,3% дільниць. Знову ж таки, показник є менший, ніж на цей період часу. В 2014 році тоді таких випадків було зафіксовано на 7,5%.
на відсотках виборчих дільниць майже всієї країни, тобто показники є більш-менш позитивні. Спроба вкидання пачки виборчих бюлетенів зафіксована на 0,6% дільниць. Фотографування виборчого бюлетеня, що також сьогодні є кримінальним злочином, за нього виборці несуть відповідальність включно з ув'язненням, це 0,4% дільниць. Найвищий показник щодо фотографування виборчого бюлетеня зафіксований в Одесі 4,5% дільниць. Тобто це не 4,5% від всіх виборців, а дільниці, на яких були зафіксовані такі прецеденти. Тому дуже просимо звертати увагу на цю категорію порушень, тому що вони можуть мати вплив на результат голосування в цілому. Ми сподіваємося, що всі ці інциденти будуть розслідувані правоохоронними органами і належним чином на них прореагувано.